У цьому досліді буде показано етапи біосинтезу білка в клітинах еукаріотичних організмів. Клітина – основна структурно-функціональна одиниця будь-яких живих організмів. В клітинах еукаріотів існує двомембранна органела, яка називається ядром. В ядрі знаходиться спадковий матеріал, що називається геном. Геном людини складається із більше, ніж 20 тисяч генів. Кожна хромосома складається із довгих ланцюгів молекули ДНК, що намотані на специфічні білки-гістони. ДНК складається з певних ділянок – генів. Гени являють собою інструкцію сформування різноманітних білків. Один ген кодує один білок. Процес утворення білка називається біосинтезом. Фермент РНК-полімераза виявляє на ланцюзі ДНК зону промотора. Вона прикріплюється до ДНК у цій зоні і починає пересуватися вздовж її ланцюга. При цьому подвійна спіраль молекули ДНК розкручується, і РНК-полімераза зчитує інформацію лише з одного ланцюга ДНК. Завдяки нуклеотидам, які потрапляють з ядра на матрицю ДНК, синтезується інформаційна РНК або ІРНК. Спадкова інформація ДНК кодує послідовність нуклеотидів. Синтезована РНК повністю повторює структуру ДНК. Цей процес називається транскрипцією. Процес транскрипції закінчується, коли РНК-полімераза досягає ділянки термінатора. Перед тим, як ІРНК буде використана в якості матриці для синтезу білків, вона повинна бути оброблена. Цей процес включає в себе видалення інтронів та з'єднання екзонів у синтезованій молекулі. Інформаційна РНК залишає ядро і виходить в цитоплазму. Збір молекул амінокислот називається трансляцією, і відбувається цей етап біосинтезу на немембранних органелах-рибосомах. На етапі ініціації відбувається приєднання до ланцюга інформаційної РНК-рибосоми, розпізнавання старт-кодону для початку синтезу білка. Транспортна або ТРНК переносить амінокислоти до місця синтезу білка. В кожній транспортній РНК є антикодон, який зв'язується з певним кодоном інформаційної РНК. Якщо вони комплементарні, приєднує свою амінокислоту до утвореного ланцюга. Синтез відбувається згідно з генетичним кодом, тобто кожному триплету нуклеотидів і РНК відповідає певна амінокислота. Відбувається елонгація – нарощування поліпептидного ланцюга білкової молекули. В утворенні білка беруть участь 20 основних амінокислот. Останній етап – термінація. Синтез білка завершується на так званому стоп-кодоні. Врешті амінокислотний ланцюг компактизується в молекулу білка. Отже, біосинтез білка відбувається в декілька етапів. Перший етап – транскрипція. Другий етап – трансляція, який складається з ініціації, елонгації та термінації.